Прийдешня виставка присвячена пам'яті видатного мистецтвознавця, заслуженого працівника культури України, лауреатки мистецької премії імені Михайла Паніна, пані Людмили Володимирівни Тверської. Як відомо, знаєте, дуже важко вмістити усі біографічні відомості про цю надзвичайну постать у одному реченні, але давайте все ж таки нагадаємо, що на початку 60-х років пані Людмила Тверська закінчила Ленінградське училище живопису, архітектури та скульптури імені Іллі Рєбіна. Вже наприкінці 60-х років вона розпочала свій шлях, своє сходження у Краснодарському художньому музеї, де вона успішно подолала шлях від екскурсовода до завідувачки відділу радянським мистецтвом. Жила на сусідній.